Привітик. Привітик. Хтось хоче нам розказати ще? Давай. Щось, що ти вчила в школі, якісь пропівня? Давай. Нашого півня червоний грибінець. Вночі кури лягають спати, тоді він бере свій грибінець і розчісує хвіст. Потім він кладе свій грибінець на голову і вранці ходить, розпустивши хвіст. Все? Дуже цікаво. Але ж то півень.